Демократи не дозволять Дональдові Трампу виступити у Конгресі з традиційним щорічним зверненням про становище країни, допоки у США триватиме шатдаун. Про це заявила спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. Промова була запланована на 29 січня, і Трамп не збирався змінювати дату. А тепер, каже, знайде альтернативний спосіб звернутися до американців. Уже понад місяць у США через незатверджений бюджет не працює уряд та федеральні відомства. Причина цього – розбіжність щодо зведення стіни на кордоні з Мексикою. Напередодні відправлені в неоплачувані відпустки держслужбовці влаштували протест у будівлі Конгресу. Щоб не порушувати правила, які забороняють приносити з собою транспаранти, посилання президентові та Конгресу вони написали на пластикових тарілках.